новости канала. Сегодня нас еще видите вот такие блинчики с малиновым сиропом. Я макнул с малиновым сиропом и уж так на зубочистке. Держу. Пап, иди, не стесняйся. Можно, да? Да. А что ты предлагаешь мне покушать? Пусть сегодня? Так, всем привет, ребят. А, вот такие вот блинчики, да? Угу. И вот, в принципе, с таким малиновым сиропом, да? Вот, хорошо. Вот это такой вот малиновый сироп, да, зайчик? Угу. Вот, классная тема. Надо попробовать. А блинчики-то с чем? Вкусные блинчики? Ага, с орехами и с вареньем. Ага. То есть, получается у нас... Всем приятного аппетита. Вот, получается, данные блинчики с грецким орехом, да? Ага. Классно. И что там еще есть? Еще варенье. Варенье. Это называется... Мы после 7 не кушаем, да? Ага. А после 8 кушаем. Аккуратно над этим, чтобы не закапать футболку. Блинчики вот такие вкусные, да, вот, в принципе, грецкий орех, и видно его. В принципе, для принципа. В принципе, без принципа, да? Ага, для принципа. Как у тебя день прошел сегодня? Хорошо. Все хорошо? Угу. Ну, там, с бабулей гулял сильно. Так тручу. Кушай, вытянь, пожалуйста, и кушай нормально. Тебе, может, вилку дать? Да ты так будешь кушать? Угу. Ну, кушай. Главное, микрофон не заляпай. Что, чтобы не съесть микрофон? Ну, что, ты перепутаешь сейчас зубочистку с микрофоном и все. Ну, что потом будем делать? И... Ну, а потом на новом... Там все мы на громко будут чуть. Наоборот, нас не будут дочувать. Зрители нас не побачат. Побачусь. Скажи, что вы снимаете мукбанг, если мы вас не чуем? Кажу, уже на жесты вам тоді показуйте языки. Всегда, як только собираемся спать, хочется что-то сладенького или вкусного, да? Угу. Класс. Что там блинчик твой, заснул чи шо? Як я заснул. А шо ж ти на нього дивишся і задумався? Та я не задумався. Не задумався? Та ні. Давай, кушай, не бавись. Щас. Ти пока помічтаєш насчет блинчика, давай тобі ложку дам. Чи вилку дай? Боля, дивилка тебе вилка є. Щас, іди вона. Где твою вилку? Найти не можу, все, давай вилочку, на. Будет удобно тоже. Дай зубочистку, пожалуйста. Дай сюда. Все, кушай вилку. Да ну, я имею в виду вилку, макай сюда, Бодь. Ого, это велик. Ого, а не тріснешь? Нет. Что ж такое постоянно оці? Что ж такое, микрофон постоянно текает на Боди? Что ж теперь делать? Эй, пролазь ты! Может, давай поменяемся, я тебе дам все побольше, а ты мне поменьше. Та у тебя твой не влазил в тарелку, а я, давай поменяемся. А хитрый. Ну давай, что я хитрый же? А хочешь поменяться? Та я блинчиком, я же наоборот тебе хочу самый лучший, все, чтобы... Да он скорее, зайчик, цей блинчик залазит сюда, он в мою тарелку как раз. А цей в твою підходить. Дивись, ось приложи, подивися, як воно. От він на мою тарілку прям якраз лягає, так хорошо. Він як в тарілку, так і мені в рот хожу сюди. Ні? Та що ж таке? Ви подивіться на нього. Подивіться на цього... Подивіться на цього... Єнгенича. Якого Єнгенича? Дмитрович, ви що собі таке кажете? Все, давайте оце поїмо хоч на як нормальні люди, сьогодні поїмо. А хто там мене пишіть? Це сусіди чи що? Які сусіди? Ну а хто так громко там? Медведі. Медведі співають.
Та що ж таке? Уже опасно з дому виходить. Одні медведі. То по хаті медведі, то по під'їзду медведі ходять. Боль, дай мені блінчик твій. Бо... Дай, пожалуйста, блінчик. Дай. Чого? Я тобі покажу, що з ним робити. Отак береш. Отак. Потім, боль, ні, так тихо, акуратно, акуратно, акуратно. Ложиш отак. Отак. А потім цей блінчик береш отак. Іди так. На ось його, над этим подкушай. Ти будеш його їсти чи вже наївся? Може ложку дай? Я вже... Не будеш? Ну, правильно, вимочи вже все, да? Тобі ложку дай? Ні, в мене ж вилка. А що ти вилка будеш робити? Бать, послухай мене. Якщо ти його намочиш і не з'їси, тоді не намочу. Чи це ти мені намочив такий великий? Да? Да. Ну, спасибо, я так і думав. Знаєш, що на ніч много наїдатися не можна? А ти що наїдаєшся? Та я ось один блінчик з'їмівся. Та ти вже 20 штук і все з'їв. Подивіться гості каналу, скільки усе мій папа з'їв блінчика. Це я так їв? Ага. Та я думав, це ти тягав. Ну, ось така тарілка блінчиків, а він ось стільки з'їв. А ти що, не їв? Ні. І хіба в це люди повірять? Не може, папа стільки не може з'їсти, папа не влізе стільки їди. Та влізе, влізе. Влізе? Угу. Кушай над этим, щоб наповнити не впали блінчики. Бо потім не знайдемо ні блінчики, ні этот, ні тебе. Або я вже заїдаю цей останній блінчик. І треба вже люлю. Яку люлю? Це тобі люлю. Вже баю-баюшки треба. Та які баю-вушки? Тут нема вушок, це в тебе вушки. А у тебе що, глазки чи що? Чи подушки будуть? Баю-баю-подушки, так? Ні, в тебе будуть баю-баю-глазки. Начинається. Богдан Дмитрович, вам скільки років? Зараз. Мені 18. 18. Правильно, 18 год. Пора віддихати вже в 9 часов відбою. Ти що прикалуєшся? Я не прикалую. В общем, зрителям кажи спокійної ночі. Тільки спокійний. А що, що ж ти мене держиш своїми слабкими руками? Давай ще пообщаємося. Пообщаємося, та папа піде руки помиє, не трогай. Бери руки. Зараз. Ти поки зрителям там розказуєш щось? Про зрителі? Все зрителі. Зрителі. Смотрите, какое сладкое варенье. Его можно всем съесть. Только приходите до нас домой и попробуйте. Такой вкусный день. Ага. Водички будешь? Какой бабушка дает? Ага. Ты же прислали нам бабушку. Давай пей водичку. Да ты уже все напився? Угу. Я хочу пить. Только трохи остав. Уже закончилось. Еще хочешь? Нет. Что тебе бутылек принесу? Бутылька хвата тебе попить? Нет. Не хвата, что два принести? Нет. Нет? Нет. Все, зараз, на, в общем, пий водичку, будемо прощатися з людьми вже. Тоді всім приятного апетиту і спокійної ночі. Всем, надо вже віддихати. Всім, пока. Пока-пока. Всім спокійної. Ночі. Ночі? Да. Приходиш. Приходиш. Это...